Отож, друзі, фінал, вагова категорія 72 кілограми. Аліна Рудницька з Івано-Франківської області. І її суперниця Діана Десятко. Десятко у синьому трико. Аліна Рудницька у червоному. Десятко Діана. Восьма в рейтингу в цій ваговій категорії. Аліна Рудницька. Четверта. Ну і справді, якщо навіть переглянути, як дівчата пробивалися до фіналу чемпіонату України, шлях був неймовірно непростий. І дівчата добре знайомі між собою. І це десь мушує нас передбачати дуже непоступливу сутичку. Бачимо за спину. Зараз заходить в нас Рудницька Аліна. І заробляє одразу 2 бали, може ще на кат зараз провести. Ні, знову за спину. Таким чином буде намагатися проводити зараз результативну дію. 4-0. Так, ще 2 бали. Зараз в партері перебували обидві борчині, піднялися. Ну і ви бачите, що Аліна Рудницька знову заходить зараз за спину. Десь десятку я не можу зрозуміти чому, але вона дуже легко от віддає спину. Дуже легко. Рудницька ще 2 бали для неї. І я думаю, що Рудницька зараз буде намагатися взагалі провести і больовий, і ще 2 бали заробити. Ну от ще 2 бали, 8-0. Наступні 2 бали будуть технічними і будуть вже завершальними у цій сутичці. І буде перемога саме для Аліни Рудницької. Дуже близька вона до цього. Так і є. Все, технічна перемога Аліни Рудницької. Вона тріумфує. Борчиня з Івано-Франківщини стає володаркою золота чемпіонату України у ваговій категорії 72 кілограми. Тож, друзі, у нас залишається ще один фінал.